цьому фермерському господарстві тепер не вимикають світло вночі, збільшили кількість охорони, а біля загонів з телятами встановили опудало. Минулого тижня зграя вовків тут понівечила 16 тварин. Одне теля розірвали на шматки, ще одна молода корова зараз на межі життя і смерті. В господарстві кажуть, хижаків було мінімум 5. Люди налякані. Тільки за останні дні вовки приходили у село кілька разів. У нас друге стадо на Кулаківці є, тілочки туди приходили. Повністю сім'я, говорили, що как бы, там мама, папа і четверо подростиші приходили. В Новому Мірі, от Федя сьогодні розказує, в Новому Мірі там шестеро баранов загризли. Напередодні ввечері, розповідає Іван Саченко, до нього навідувалися хижаки. Дім чоловіка у 30 кілометрах від ферми. Перед візитом сіри господаря здивував собака. Почав дивно поводитися та вити. Вранці Іван Петрович на своєму подвір'ї побачив страшну картину. Отам от возле туалета одні кишки були, а овці не було. І вони витащили ото туди. Бачите, де шифер ото кончається тут. Там лазня видно була. А от ето коза посередки, ото всі шість голов, от на території двора були всі порозривані. Хватало здесь за горло, і от ето здесь, і то і животи розривало. Шість овець і коза загинули вже 2 дні. Чоловік не спить ночами, стереже залишившихся живими корову та теля і готується до повернення з граї. Ну, думаю, що прийдуть і постараюсь, щось трошки полякаю. Восени дорослі тварини виводять молодняк на перше полювання, розповідають у харківському зоопарку. Як правило, здобиччю вовків стають кабани, косулі або олені. Та на територію, яку обрали хижаки, фермерські господарства. Полювати домашніх тварин набагато простіше, аніж диких. Ну, достатньо дичі, ну, але все-таки за кабаном потрібно ще побігати в лісу, а все-таки домашні животні – це... Ну, они стоят в загонах, вот, либо, ну, то есть они не могут убежать от волка, как, допустим, дикие животные. У мисливському господарстві Борівського району впевнені, хижаки будуть і надалі нападати на домашню худобу. Мовляв, по району курсують мінімум 2 вовчих виводки. Не виключають і того, що хижаки навідуються і до сусідніх – Луганської та Донецької областей. У нас не було випадків, щоб нападали так на чоловіка. Він старається чоловіка вийти. І всі зустрічі, його побачити, це дуже складно. Це дуже акуратний звір. Хороший хищник, суперник вообще для охотника. Однак ще місяць ці тварини недоторканні. Якщо раніше в Україні полювання на вовка було дозволено цілий рік, то зараз відстрілювати хижака можна лише з жовтня по лютий. Ірина Худокормова, Дмитро Семенов, агентство телевидения новости.